люди оценята ростуть. Людям день за днем кожен стають більші, цікавіше, вже попробують бігати, щось гавкають, вже щось шукають. Будемо з ними трохи споглядати. Так що йдемо, подивимося зараз на них. Йдемо. Друзі, це сучка Берта. Ми питали хлопця, як вона одіта, як цим зараз ситуація. Тому що вона в лінці, перевиняла, трошки не у формі, бо ясно, що тут снята. Вона, але собачка хороша, робоча, вже старша, перші її тут снят. Вже їй 7 років, що тут снят вона не мала. Пускаємо її тут снят.